Засветились фронтовики и в конкурсе на должность омбудсмена. Их представитель Людмила Денисова – один из претендентов на кресло уполномоченного Верховной Рады по правам человека. Против политических назначений выступили активисты и провели возле парламента акцию протеста. «Украинцам не нужен карманный омбудсмен», – говорят правозащитники. Они выступают против политических квот и торгов вокруг избрания нового омбудсмена и требуют прозрачного конкурса. Как раз сегодня в профильном комитете Верховной Рады рассматривали три кандидатуры на должность. Кроме Денисовой, среди претендентов – Сергей Алексеев от БПП и Андрей Мамалыга от радикальной партии «Ляшко». Сам процес, на жаль, перетворився просто в політичне домовляння. Тобто ти мені рахункову палату, я тобі посаду омбудсмена. І це значить, що людина, яка буде призначена, вона мало того, що жоден з кандидатів не є професіоналом або людиною, яка до того займалася хоч якоюсь формою правозахисту, але вона буде залежною. Тобто вона буде реагувати на будь-яку подію таким чином, яким, власне, їй вкаже та партія, яка її висунула. А це означає, що сама суть посади омбудсмена, незалежного спостерігача, який має перш за все відстоювати позицію громадян, а не владу, буде повністю порушена.